Незмінні позиції. Чотири великих миколаївських університети за консолідованим рейтингом інформаційно-освітнього ресурсу «Освіта.UA» залишилися на тому ж місці, що й торік. Для складання єдиного рейтингу вищих навчальних закладів України використовувалися найбільш авторитетні серед спеціалістів та журналістів національні та міжнародні рейтинги вишів. Серед них два міжнародних – Scopus і Webometrics та ТОП-200 Україна – єдиний міжнародно визнаний рейтинг вищих навчальних закладів в Україні. Кожен з них має власні категорії оцінювання, що дозволяє вивести найбільш точну рейтингову сітку. Міжнародні у своїх рейтингах в першу чергу спираються на кількість та цитованість наукових статей, що видаються викладачами або студентами вишу. А ТОП-200 оцінює якість науково-педагогічного потенціалу та освіти, а також міжнародне визнання університету. За даними інформаційного освітнього порталу «Освіта.UA», позиції чотирьох найбільших університетів нашого міста залишаються незмінними. Кращим серед миколаївських університетів залишається Чорноморський державний університет імені Петра Могили, що посідає 49-50 місце у загальному заліку. Другим залишається Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова – 74-75 місце у вільному рейтингу. Миколаївський національний аграрний університет став третім. У вільному рейтингу українських вишів він посідає 104 місце з 269 учасників. Найбільше за чисельністю Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського серед миколаївських вишів має найнижчі показники. У вільному рейтингу університет посідає лише 122 місце. Нагадаємо, вже з цього року були внесені деякі зміни до освітньої системи України, зокрема і вищих навчальних закладів. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.